Доброго здоров'я глядачам телеканалу «Аверс». На часі скайп-інтерв'ю і в студії для вас працює Марія Петручик. Отож, Україна продовжує жити в режимі надзвичайної ситуації у зв'язку із загрозою поширення коронавірусу. І сьогодні ми маємо хорошу нагоду почути, як, власне, живуть у Польщі в період пандемії коронавірусу. І перед тим, як спілкуватися з нашим сьогоднішнім гостем, аби глядачі розуміли, яка нині ситуація з поширенням коронавірусу в Польщі, я наведу невеличку статистику. Це статистика Інституту Джона Хопкінса із онлайн-карти. Станом на 31 березня, на ранок 31 березня у Польщі зареєстровано 2055 випадків захворювання на коронавірус. На жаль, є 31 смерть. Вилікувалося офіційно 7 осіб. Маємо таку статистику, сумна статистика, дійсно. Сьогодні ми маємо нагоду почути, власне, які обмежуючі заходи вводить польська влада для того, щоб врешті зупинити поширення коронавірусу. І хочу відрекомендувати вам нашого сьогоднішнього гостя. З нами на скайп-зв'язку із Польщі Віталій Мазепа, український студент, який навчається в Польщі. Пане Віталій, вас вітаю. Вітаю вас. Пане Віталію, ну, власне, одразу ж почнемо з моменту, так, ви студент, навчаєтеся в університеті в Ольштині, правильно, якщо я правильно наголос поставила місто, де ви навчаєтеся, це місто на півночі Польщі. Власне, розкажіть, яка нині ситуація із студентами, чи відбувається зараз навчання у вас, якщо так, то в якому форматі воно проходить? Я навчаюсь в Вармінсько-Мазурському університеті в Ольштині. І в нас дистанційне навчання почалося лише так насправді від вчора. Два тижні до цього, після оголошення карантину, після 13 березня, викладачі нам лише дистанційно надавали якісь завдання, які ми повинні виконати. А до цього, відповідно, нічого не було. Так? Тобто два тижні студенти відпочивали вдома, на карантині, і лише зараз нам надали платформу офіційно від університету, за допомогою якої ми навчаємося онлайн. Навчання виглядає дуже цікаво для нас, це новинка, так само, в принципі, як для викладачів. Також це новинка, дуже багато викладачів стараються, проте не всім ще виходить, так якби покращити свої навички в комп'ютерному розумінні. Щодо студентів, які залишилися в Ольштині. Тому що Ольштин – це більше таке приїжджа місто для студентів. У нас є ціле студентське містечко, яке називається Кортовом. Тут проживає близько 40 тисяч студентів. В даному випадку місто просто пусте. Всі студенти повиїжджали додому. Всі сидять на карантині, перебувають, і залишилися нелічні студенти за кордоном, в тому числі і я. Залишилося ще кілька студентів з України, з якими я теж маю онлайн-контакт. Мушу признатися, що дуже багато українських студентів зараз зустрічаються з проблемами. З проблемами більше характеру такого, що вони не можуть зараз, наприклад, виїхати додому, тому що багато студентів приїжджають за допомогою візи. Так? Так. І якщо вони зараз виїдуть, то вони назад не зможуть повернутися. Офіційно карантин оголошений до 13 квітня, якщо я не помиляюся. І саме тому може бути проблематично. І багато студентів все-таки вирішують залишатися, тому що бояться, що карантин закінчиться і вони не зможуть повернутися додому. Тобто ви, пане Віталію, саме з цієї причини залишилися? Можливо, ви планували додому? Ви з Львова, так, наскільки я розумію? Так, з Львівської області. У мене трошки інша ситуація. Я маю карту побуту польську. На основі того, що я студент, я собі виробив карту побуту. І люди, які мають карту побуту, в тому числі студенти, вони вільно можуть все-таки повернутися в Польщу. Але є такі люди, кажу, повторюю, які мають лише візу, і їм вже було б складніше повернутися в Польщу. Окрім того, є така ситуація в моїх знайомих, що дівчина приїхала сюди по візи, і, на жаль, візовий центр, в якому вона мала продовжувати цю візу, в даний момент в Польщі закритий.
І вона стала предфактом, що якщо вона поїде додому, то назад вже було б дуже складно повернутися, тому що візові центри в Україні теж в даному випадку не працюють, на жаль. Нічого студентам в такому випадку не пропонують? Ну, можливо, вони кудись звертаються, студенти, тому що дійсно велика проблема, до прикладу, для українців, які працюють. Так, ми знаємо в Польщі, що продовжили моменти з документами, так, тому що ну, є потреба в робочій силі, українці дуже багато працюють, відповідно, зважаючи на те, що в когось може і закінчитися оця от віза, так, робоча в кого є, то уряд Польщі, наскільки я знаю, продовжує цей момент, що можна ну, довше перебувати, працювати у Польщі в зв'язку з оцими обмежуючими заходами. Чи, можливо, звертаються ваші друзі, ваші знайомі кудись? Чи все-таки вирішають все-таки залишатися і краще не рухатися з місця? Дуже багато вирішають залишатися, не рухатися з місця, тому що з інформаційної сторони уряд Польщі дуже слабо забезпечив студентів. Дуже багато не знають, що робити дійсно в цій ситуації. Люди не мають де звернутися. Якщо звертаються до університету, університет не відповідає їм. Просто не відповідає, тому що в них немає відповіді на це запитання. Пане Віталію, в якому вигляді нині відбувається карантин? Перше, що хочу вас запитати, це які Польща заклади закрила, так, а які нині працюють? Скоріше, простіше сказати те, що працює зараз, ніж те, що закрили. Працюють аптеки, беззаперечно. Працюють магазини, в більшості маркети. Менші магазини, мережі менших магазинів були закриті дуже часто. Тому що через те, що в них було недостатньо місця, щоб всередині перебувала певна кількість людей. Тобто доводилося б їм впускати по одній дві людини максимально, і це було б проблематично, так як в аптеках зараз. В аптеках зараз стоять лише люди біля каси. Тобто оці магазинчики ви маєте на увазі продуктові, так, але які є маленькі, тобто вони змушені були закритися, так, зрозуміло. Скажіть, а до прикладу, от маркети, так, великі супермаркети продуктові, чи є в них якісь заходи безпеки, так? Тому що я також спілкуюся з багатьма з представниками різних країн світу, і ну, по-різному так є. В окремих пускають до супермаркету по певній кількості людей, в окремих просто є розмітка, щоб люди тримали дистанцію, антисептики при вході розставляють. Чи є якісь заходи безпеки в маркетах польських? Дивіться, це все залежить від маркету. В даному випадку маркети по-різному відносяться до цього. В деяких маркетах впускають людей, лише певну кількість людей, інші чекають на вулиці, поки ті люди, які війшли раніше, зроблять всі покупки і вийдуть. Деякі маркети не розв'язують ці проблеми в такий спосіб, і вони впускають багато людей нараз. Але, наприклад, в нас в маркетах були такі менші возики, з якими люди ходили і складали там собі покупки. Багато маркетів позбуваються цих возиків, тому що дуже складно дезінфікувати повністю весь цей возик, і вони використовують лише більші возики. І це теж ускладнює рух в магазині, а і відповідно набагато менше людей може вільно собі робити покупки. Так? Дезінфікуються прилавки, дезінфікуються деякі місця. Дуже часто помітно, як дезінфікують каси. Касири працюють в рукавичках, рідше в масках, проте працюють теж в масках. Охорона зазвичай теж в масках стоїть. Дезінфікуючі засоби для рук теж використовують. В маркетах інколи з'являються такі дезінфікуючі засоби, якими кожен може, хто приходить за покупками, скористатися. Проте не у всіх. Віталій, у зв'язку з тим, що нині таке у християн велике свято, так, вже скоро буде Пасха, так,
православні одну дату мають, католики іншу дату мають. Але в мене от таке питання виникає, тому що я знаю, що у Польщі більше 90% людей є католиками. І от 12 числа, якщо не помиляюся, 12 квітня, от має бути велике свято Пасха, так? Скажіть, будь ласка, зважаючи на те, що нині зараз мають бути дуже важливі служби і так далі, і що церква, по суті, має вести служби, чи зараз церкви у Польщі на карантині, чи все-таки служби проводяться? Якщо проводяться, то яким чином? Так, беззаперечно, в Польщі більше 90% римокатоликів. Польща, в принципі, одна з найбільш релігійних країн в світі. В Польщі все-таки проходять все ще служби, проте спочатку, на початку карантину, появилися такі застереження, пізніше з'явились обмеження щодо 50 людей в костелі, а вже пізніше з'явились обмеження, що лише 5 людей можуть бути під час служби в костелі. Щодо теж церков, відбуваються служби онлайн. Більшість служб, більшість костелів мають кілька священників, і відповідно це кілька священників проводять в різний час служби онлайн. Теж хотів би зазначити, що церква зараз бере доволі активну участь в боротьбі з коронавірусом. З'явились ініціативи, де церква виділяє просто гроші для лікарень місцевих. Скажіть, Віталій, такий момент, ви говорите за онлайн, так, що ведуть служби, а це мається онлайн, вони десь в мережі інтернет транслюються, чи це телебачення, як це відбувається? Це відбувається за допомогою в більшості мережі онлайн, тобто за допомогою інтернету, хоча поза тим в Польщі є дуже популярне радіо, Радіо Марія, там завжди проводились служби, і кожен віруючий міг собі з дому послухати. Їх зараз просто стало більше. Пане Віталію, у багатьох країнах світу влада встановлює конкретні причини, чому людина може вийти з дому, так? І ці причини є чітко прописані в окремих країнах світу. Ти навіть, до прикладу, в Італії чи то Франції, ти не можеш вийти з дому, якщо про собі не маєш роздрукованого документа з інтернету заповненого, з якої причини ти вийшов з дому, тобто ти вказуєш причину, чому ти вийшов з дому, і тебе може зупинити поліція, запитати такий документ, якщо немає такого документу, штраф, так? Як нині в Польщі? Чи є якісь конкретно визначені важливі причини, чому людина може вийти з дому? І чи якось контролюється цей момент, що людина вийшла по важливій причині з дому, а не просто прогулятися, бо от їй так схотілось? Дивіться, в даній ситуації в Польщі, що не все таки не така критична ситуація, як в Італії, Франції, Німеччині чи інших країнах, де ввели такий спосіб пересування. Проте є вже певні заборони. Кілька днів тому ввели певні заборони щодо виходу з дому. І за цими заборонами можуть виходити лише дві людини одночасно. Тобто дві людини можуть йти разом. Проте це не стосується родин, яких може бути більше людей, ніж дві людини. Так? Тобто 3, 4, 5, якщо це родина, вони можуть виходити. Виходити можна за покупками, виходити можна в магазин, так, за покупками, в аптеку. І один раз в день можна виходити для спортивних занять. Тобто пробіжка до лісу, відпочинок якийсь. Ну, відпочинок – це мається на увазі, звісно, що просто пройтися до лісу, а не жарити шашлики, так? Тому що я тут не бачив, щоб, так як в Україні, наприклад, в даний момент люди виходили і жарили шашлики. Дуже багато є такого нині, так? А чи от якось контролюється цей момент? Тому що так, контроль за оцим, от чи є поліція, яка це перевіряє, чи є якісь штрафи, можливо, от такий момент ще цікавий. Дивіться, штрафи введено, проте кількість штрафів
кількість людей, які отримали штрафи, дуже маленька, так насправді. Тобто поліція в більшості дивиться за тим, щоб люди не пересувалися в більшій кількості, ніж дві людини. Так? Поліція їздить, звісно, що по вулицях. В них є гучномовці, з яких вони розповідають, що варто залишитися вдома, що потрібно не пересуватися більше, ніж дві людини і так далі. Проте, щоб перевіряли кожну людину, куди вона йде і що вона збирається зробити, ні. Тобто не перевіряли так, аж так ретельно. Скажіть, пане Віталію, яка ситуація цікава, до прикладу, в парках? Тому що в нас, спостерігаю, ну, дійсно весна, так, людям хочеться на сонечку, в парках дуже багато і дорослих, і дітей, відповідно, і поки що, ну, не всі, але дитячі майданчики в загальному доступі, звичайно, що там діти граються, контактують. І, власне, знаєте, як показав досвід Волині, зокрема, от у нас перший фактично випадок, один з перших випадків захворювання на коронавірус, це була 7-річна дівчинка. Тобто ми сказати не можемо, що це є, ну, хвороба, що це більше пенсіонерів стосується, так, як говорять про те, що це група ризику, власне, ну, кожен, не дай Бог, може от підчепити оцей от вірус такий страшний. Скажіть, як в Польщі, чи є масово багато людей у парках, на вулицях? Ось такі моменти. Ну, в першу чергу, в парках от мене цікавить, так, тому що зараз ви згадували за шашлики і так далі, так, що зараз це вже стає популярним, так, які моменти тепліше стає. Як з цим ситуація? Дивіться, я ще хотів би сказати, ви сказали, що розповіли про цей стереотип, що це хвороба лише старших людей. Дивіться, за найновішою статистикою, в Україні 22% – це більше, ніж 22% – це люди, які захворіли, це вікові 31-40. Тобто не старші люди, це дійсно середній вік, так? І лише 21% в старшому віці, так, знаходиться. Щодо ситуації в Польщі з пікніками, прогулянками і так далі. В даному випадку я проживаю в місті, яке оточено зі всіх сторін лісами. В нас в місті дуже багато озер, і так, люди виходять. Люди виходять до лісу, люди виходять до озер родинами дуже часто. Проте зараз тенденція, це було тиждень тому, що то було дуже багато людей. Коли я виходив за покупками, бачив справді великий збір людей, які просто стояли, спілкувалися і так далі. Зараз тенденції до того, щоб люди менше почали виходити. Так? Тим більше в нас погода доволі відрізняється від української в даний момент. То сніг падає, то дощ. Стало прохолодніше, і люди, відповідно, залишаються вдома. Польська влада наголошує на тому, щоб люди залишалися все-таки, і щоб не виходили. А якщо вже виходили, то виходили, звісно, що парами по дві людини. І в даному випадку в Ольштині рекомендують виходити лише до лісу, так? Пане Віталію, ви говорили, от згадували, як відповідали на питання про те, що виходите за покупками, так? Все-таки які засоби захисту, можливо, маски, рукавички, як ви виходите на вулицю, чим, власне, забезпечуєте свою безпеку, так? І чи відразу ж до цього питання, чи є дефіцит масок у Польщі? Ну, у вашому містечку, зокрема, в місті вашому. Дивіться, щодо дефіциту масок, і він є, він беззаперечно появився ще на самому початку епідемії. Коли в Польщі було лише кілька хворих, масок не можна було вже придбати. Так само, як засобів до дезінфекції, було дуже складно знайти маски. Ціни на маски теж були накручені. В одній з аптек, в яку я зайшов для того, щоб придбати маски, вони все-таки були, але ціна зросла з 50 грошей до 8 злотих, тобто в 16 разів зросла ціна на маски. В даний момент, в даному моєму місці немає доступу до масок одноразових. Можна придбати за допомогою інтернет-платформи, тоді кур'єр
доставляю вам безконтактно, проте в аптеках немає масок. Пане Віталію, дивіться, от нас в Україні, ну, фактично така ж ситуація. Також свого часу намагалася в Луцьку придбати маску в аптеці, ну, мене не вийшло. Благо, у нас телекомпанія так забезпечує певними засобами захисту, так? Ось, але такий момент, ну, що могло стати причиною того? Ну, це ж елементарне, так? Медична маска марла фактично, і це той самий антисептик, це, ну, направду, є елементарні засоби захисту. Ну, от в нас в Україні, до прикладу, як дійшла суть до діла, що от буде карантин, що вірус уже наступає на Європу. Коли спохватилися, зрозуміли, що дійсно в Україні є дефіцит засобів захисту. І коли почали розбиратися, до прикладу, у нас от колишній генеральний прокурор Юрій Луценко, він оприлюднив такий список фірм, які фактично за 2 місяці, січень-лютий, і фактично вивезли з України 900 тонн масок. Тобто ми розуміємо, яка це великий обсяг. Ну, фактично, ну, бізнесмени нічого не порушували, оскільки, ну, не було заборонено вивіз цих масок. В Китаї вирував коронавірус, відповідно, ну, маски розвозилися, був попит, бізнесмени заробляли на цьому гроші, їм ніхто не забороняв, не було заборони з боку влади. Ну, чому склалася така ситуація в Польщі? Яка причина, до прикладу, в Польщі? У нас є такий момент, що не було заборони, уряд не зреагував. Ну, те, що, по суті, він має робити, так, це ж завдання уряду передбачити, якщо в світі є, ну, епідемія, очевидно, що вона може дойти до України. Добре, якщо її тут не буде. Але тут ми опинилися перед такою ситуацією, не маючи чим себе захистити елементарно. Дивіться, ви ще перед цим питалися, чим я себе забезпечую. Так, так, забезпечую рукавичками, забезпечую, звісно, що багаторазовою маскою, яку потім дезінфікується. Так, маю кілька таких масок, які паралельно дезінфікую. Якщо вживаю одну, то другу займаюся дезінфекцією другою в певний спосіб. Щодо ситуації, яка склалася з одноразовими засобами захисту в Європі, в тому числі в Польщі, це доволі глобальна ситуація. Як ми розуміємо, Європі набагато було дешевше закуповувати такі засоби одноразові в Китаї. Так. Тобто Китай продукував ці засоби, вони їх виробляли, і набагато дешевше було їх виробити саме в Китаї, ніж в Європі, де робоча сила, звісно, що коштувала дорожче. І саме тому в даній ситуації Європа залишилася просто без засобів одноразового захисту. І, скажімо чесно, Європа, в тому числі Польща, вони просто сподіваються, що Китай їм допоможе, Китай їм привезе трішки засобів, так? Тобто просто вони уповають на допомогу Китаю. Пане Віталію, ще таке питання. Скажіть, у Польщі, так, чи є якісь, зважаючи, що це дійсно така проблема дуже велика, це коронавірус, і, звичайно, жодна країна світу не була готова там не економічно до цього моменту, так, коронавірусу. Ось, скажіть, чи є якісь приватні чи суспільні ініціативи, так, щодо боротьби з коронавірусом? Так, в Польщі з'явилося сотні приватних ініціатив, яких люди збирають гроші для своїх місцевих лікарень. В тому числі з'явилася дуже така, скажімо, міжпольська навіть ініціатива, в якій хочуть роздати всьому населенню Польщі маски багаторазові, такі, які можна дезінфікувати потім. Ця ініціатива полягає на тому, що вони зараз шиють ці маски. Ну і, в принципі, ця ініціатива теж повинна бути таким символом єдності поляків і символом того, що потрібно перебувати все-таки вдома і не купувати, менше купувати, вірніше, одноразових масок, щоб не бракувало лікарням і людям, які це дійсно потребують. Скажіть, 40 мільйонів, так ви кажете, масок? А чи відомо? Приблизно 40 мільйонів. Окрім того, теж з'явилися ініціативи, як я вже згадував раніше, де люди збирають для лікарень. І навіть можу сказати, що одною з таких найбільших вплат
приватної людини, це було 200 тисяч злотих. Тобто приватна людина вплатила на одну з міських лікарень 200 тисяч злотих. Теж великі фірми, теж підприємці, вони всі намагаються допомогти лікарням, тому що в Польщі розуміють, що це не проблема якихось старших людей, чи не проблема певної частини населення. Це загальнопольська проблема, і поляки стараються якомога більше допомагати своїм лікарням. Тобто, наприклад, торгові центри виділяють не тільки кошти, а вони все-таки закуповують маски і різні засоби дезінфекції і передають їх своїм місцевим лікарням. Ну, у різних містах України влада по-різному реагує на моменти з коронавірусом і як з ним боротися, і є певні відмінності. У Луцьку, до прикладу, зовсім зупинили рух громадського транспорту. У нас немає ні маршруток, у нас немає ні тролейбусів, все. Тобто, якщо там в Києві, Харкові, Дніпрі є метро, і його там зупинили, у нас метро немає, у нас повністю немає жодного громадського транспорту. Є таксі, але їх місцева влада дозволила курсувати тільки тим таксі, які погодилися на те, що будуть дезінфікувати щодня салони автомобілів. От визначені були і, відповідно, щодня дезінфекція проходить періодично. В Ольштині як? Чи є громадський транспорт? Можливо, в інших містах Польщі, як склалася з тим ситуація? По всій Польщі все ще курсує громадський транспорт. Він, звісно, що дезінфікується, так? Є певні ограничення, так? Тобто можуть перебувати в салоні одночасно лише люди на в два рази менша кількість, ніж раніше. Тобто, якщо раніше могло перебувати, припускаємо, в трамваї 70 людей, то зараз може перебувати лише 35 людей. Окрім того, в самі-самі перші дні, коли епідемія тільки прийшла до Польщі, перші місця поблизу водія, це приблизно метр-півтора відстані від водія, були загороджені. І, відповідно, теж зникла можливість купувати білети у водія. Дивіться, такий момент. Просто, ну, я, можливо, не зовсім уявляю, як це можна, тому що, ну, ви знаєте, як в Україні, так в маршрутках, особливо коли зранку, коли купа людей поспішає роботу, всі намагаються втиснутися в ту одну маршрутку. І коли є, ну, обмеження, щоб зайти в цю маршрутку, ну, можуть бути, ну, чи то конфлікти. Ну, я, наприклад, так це собі уявляю, тому що кожен хоче зайти в ту маршрутку. Ну, немає в Польщі з цим проблем, чи все-таки цей момент порушується і в транспорт заходять стільки людей, от скільки, ну, на жаль, перевищує кількість допустиму? Щодо мого міста, можу вам з певністю сказати, що цього моменту в нас немає, тому що автобуси їздять в більшості пусті. Якщо можна побачити автобус, якщо ви бачите автобус, то в ньому сидить зазвичай одна людина, дві людини, ну, три людини – це максимум того, що я бачу в автобусі. Зазвичай автобуси їздять повністю пустими. Хоча, в принципі, тобто, так. Тобто люди взагалі не пересуваються автобусами практично. Хоча, в принципі, так. Людей зменшено, можливо, цієї проблеми і не було, адже заклади закриті, люди, в принципі, менше на роботу їздять. Але все-таки ми маємо пенсіонерів, так? У нас, до прикладу, в Луцьку дуже часто в тролейбусах чомусь, ну, пенсіонерів дуже багато. Тобто розуміємо, що, ну, люди не на роботу їдуть, так? Ну, по своїх справах кудись їдуть, але їх багато. Тобто є такий момент, я думаю, що все-таки навіть під час карантину, що в нас в тролейбусах було все-таки більше людей, все-таки цей транспорт користувався попитом. Пане Віталію, скажіть, який алгоритм дій влада Польщі рекомендує, якщо людина виявила у себе ознаки, перші симптоми, так, симптоми коронавірусу? У нас в Україні ні в якому разі не йти до лікарні самостійно, так, а телефонувати до сімейного лікаря. Такий момент. До свого сімейного лікаря, або якщо вже дійсно, ну, дуже велика проблема, це швидка є. Як у Польщі? Можливо, є якийсь окремий номер телефону, якась окрема лінія? Як цей алгоритм відбувається у Польщі? Що робити людям, якщо вони відчули від себе симптоми коронавірусу?
В перші дні в Польщі теж була з цим проблема. Дуже багато людей одразу з симптомами йшли до лікарні. Проте пізніше з'явилася сторінка спеціальна в інтернеті, на якій були розміщені спеціальні номери, на які потрібно дзвонити, якщо у вас є симптоми. І тоді вже до вас приїжджають. Тобто не потрібно самому йти. Не потрібно самому йти до лікарні, тому що ми знаємо, що людина, яка вирушає вже до лікарні, то вона їде або громадським транспортом, або все-таки контактує з іншими людьми в той чи інший спосіб. Чи може йти теж без маски, то, так як дуже багато людей зараз все-таки, попри те, що рекомендують ходити в масках, вони ходять без масок. Саме тому рекомендується дзвонити саме на цей номер. Є кілька номерів, якщо не дозвонюєтесь на один, то відповідно відповідає другий, так. І приїжджають додому, так, до людини? Відповідно... Так, так, так. Були ситуації, я бачив на власні очі в перші дні, коли люди телефонували на цей номер і приїжджала спеціальна швидка з спеціальними медичними засобами, зі всім обладнанням. І тоді людину забирали для того, щоб перевірити, чи є в неї наявність коронавірусу, чи немає. Пане Віталію, а чи всіх госпіталізовують в Польщі в лікарню? Тому що, до прикладу, от я вже згадувала так з вами в розмові семирічну дівчинку з Волинської області, яка захворіла на коронавірус. Її не госпіталізовували, тому що в неї була легка форма. І відповідно до алгоритму, до протоколу, який має Міністерство охорони здоров'я, який він встановлює, люди із легкою формою цього захворювання можуть бути на самоізоляції вдома. Як у Польщі? Всі госпіталізовують чи такий самий алгоритм? В перші дні, коли коронавірус з'явився в Польщі, госпіталізовували всіх беззаперечно. Я так розумію, вони хотіли виключити можливість того, щоб люди надалі контактували зі своїми рідними, близькими, друзями і так далі. Зараз, в даний момент, є дуже багато людей, які залишаються все-таки на карантині вдома, яких не госпіталізують. І вони, якщо отримують якісь гірші симптоми, якщо в них погіршення відбувається в їхньому стані, то тоді вони вже контактуються з лікарями і їх вже тоді госпіталізовують. Тобто ми повинні розуміти, що в Польщі теж медична система, вона не резинова. Вона не була готова до такого напливу людей, який зараз відбувається. Так само вона не дуже сильно далеко втекла від української медичної системи. Їй ще дуже далеко до німецької системи. Тому в Польщі вирішили це в такий спосіб, що не будуть всіх госпіталізовувати, все-таки будуть госпіталізовувати тих людей, які мають, скажімо так, проявлені гірші симптоми, які можуть привести до ускладнення. Пане Віталію, ще такий момент, якщо володієте інформацією, в Україні, коли вже почались карантинні заходи, і коли було відомо, що вже вірус в Європі, також, окрім того, що дефіцит засобів захисту, в нас і не було дуже довго експрес-тестів, так, ось цих тестів на коронавірус, відповідно, до прикладу, от в Луцьку, якщо проходили люди із симптомами, брали аналізи, відправляли на Київ, там робили в лабораторії аналізи і тоді присилали результати. Так чи ні? Так, хворий на коронавірус людина чи ні? Як в Польщі із експрес-тестами, з тими тестами ситуація? В Польщі приблизно така ж сама ситуація, як в Україні з експрес-тестами. Тобто практично повна їх відсутність. Експрес-тести лише зараз починають з'являтися в лікарнях і в центрах першого контакту для хворих. Але раніше потрібно було так само, як в Україні, чекати певний час, щоб провірили. Тобто це зазвичай тривало 2-3 дні, і тоді вже говорили, чи людина хвора, чи ні. А скажіть, де беруть тести? До прикладу, у нас з Китаю, так, вантажі привозили, також китайські тести? Беззаперечно, тобто Китай зараз лідирує по цих тестах, вони дуже добре приготувалися, коли побачили, що відбувається, одразу відреагували, і саме тому Китай є одним з ключовим експортером цих експрес-тестів. Пане Віталію, ще такий момент цікавий.
Ми знаємо, що відповідно Польща, Україна закрила кордони для іноземців, так, громадян інших держав. І такий момент, ну, звичайно, до прикладу, щоб забрати українців з Польщі, Україна дуже багато організовувалася спецрейсів, так, дуже багато потягів прибувало з українцями з Польщі. І ось фактично до 28-29 березня ми мали такий момент, що ті українці, які прибували з-за кордону, а їх за останній час, за даними Міністерства закордонних справ, більше 144 тисяч – це ті, що вернула держава, тобто спецрейсами, це потяги, літаки, автобуси, ну, цими різними способами офіційно, що дипломатичні служби працювали і вернули українців, так, в цей момент в Україну. 144 тисячі і більше, ще скільки неофіційно, так, повернулися, як я кажу, своїм ходом, так, ось. І склалася така ситуація, що буквально це другий-третій день, як з 29 березня, якщо не помиляюся, ті українці, які прибувають із-за кордону, нове правило встановлене, повинні йти на обов'язкову обсервацію. Влада визначає конкретні заклади державні, ти можеш бути безкоштовно так піти на обсервацію за державний кошт, якщо ти хочеш там кращі умови, ти можеш платно, так, пройти обсервацію, 338 євро за 14 днів проживання, там окремий готель виділили, так, за власний кошт, харчування за власний кошт, ось таку обсервацію треба, приїжджаєш за кордону, йдеш на обсервацію, все, без питань. Ось, раніше просто самоізоляція, що ми розуміємо, не всі люди є настільки відповідальні, що от вони підписали документи і будуть сидіти в себе вдома. І так чи інакше вони роз'їжджалися, ми розуміємо, ніхто їм не робив аналізи, нічого. Ну, проблема дуже велика була, уявляємо, так, прибувають, не аналізи, нічого, роз'їжджаються по домах. Так, трошки великий вступ до цього питання, але все-таки стикнулися з такою проблемою, що оцих от два дні ми мали літак з В'єтнамом, і люди просто відмовлялися йти на обсервацію, був дуже великий скандал, люди фактично виламували двері з аеропорту, з терміналу, щоб, ну, піти, втікти. Тобто люди проти обсервації. Ну, скажіть, як з цим моментом у Польщі? Ну, ті поляки, які прибувають з інших країн, вони йдуть на самоізоляцію, чи все-таки це є обсервація? Якщо обсервація, чи, ну, нема таких прикрих випадків, скандалів, що люди пручаються цьому моменту? Дивіться, в Польщі розв'язали це питання самоізоляцією все-таки. Тобто люди йдуть на самоізоляцію, проте після повернення за кордон вони підписують документ, і якщо вони порушують самоізоляцію, то вони отримують так званий мандат, вони повинні виплатити доволі солідну кількість грошей, якщо повторюється, то ще більше кількість грошей, так, і так далі, по наростаючій, і аж до 6 місяців тюрми. Натомість в нас таких ситуацій, як в Україні з людьми, які повернулися з В'єтнаму, не було. Це перш за все через те, що Польща не дуже так же сильно забезпечує повернення своїх громадян, чесно кажучи. Тобто в даний момент польські служби рекомендують шукати рейси до Німеччини. Тобто авіасполучення до Німеччини, і тоді вже добиратися на машинах або автобусах до Польщі. Тобто Польща дуже мало забезпечує таких спецрейсів, як, наприклад, Україна, по вивезу своїх громадян. Так, наприклад, в Польщі залишилося, вірніше, не в Польщі, а в Індії залишилося 20 польських громадян, які просто не можуть виїхати з Індії, і їм рекомендовано залишатися там, де вони зараз знаходяться. Але, пане Віталію, ну це моя, можливо, особиста думка, погодитися ви з нею чи ні. От, ну, напевно, за Україну я буду говорити, тому що якщо вже раніше оцих от 144 тисячі людей заїхали в країну і підписували документ все-таки про самоізоляцію, їм виміряли температуру, підписали документ про самоізоляцію. Також поліція перевіряє момент, чи люди дотримуються самоізоляції, так? Ну, то чи не є, можливо, марним той момент, що от нині запроваджують обсервацію, тому що ми бачимо, що люди пручаються. Ну, чи є вже в цьому
якийсь зиск, чи потрібно вже зараз це запроваджувати, якщо фактично всі люди, ну, які хотіли, так, ну, вони, ну, фактично повернулися, будемо вже говорити. Ну, чи потрібно зараз це робити для того, щоб збурювати так народ? Беззаперечно, в Україні використали цей гірший сценарій, коли відправляють на обсервацію в даному випадку. Мені здається, що в цьому не так же багато сенсу, проте, якщо вже хотіли таку обсервацію робити, то потрібно було робити від самого початку. Тобто потрібно було від самого початку запроваджувати її, і щоб люди, які поверталися, вони всі йшли на обсервацію. Чому в Україні цього не запровадили? Тому що, мабуть, скоріше за все, тому що людей багато повертається. Так. Ми знаємо, що українців дуже багато за кордоном, в тому числі в Європі, в тому числі в Росії, і просто український бюджет, бо, мабуть, не витримав таких коштів, а люди все-таки в нас, скажімо так, не найвищого достатку, тому було би складно забезпечити їм самим собі особисто цю обсервацію протягом 14 днів, так? Ну і тому влада пішла на такий, скажімо, рух з її боку, коли спочатку вони не запроваджували обсервацію, а зараз, коли українці все-таки менше повертаються, і коли коронавірус більш розповсюджений, вони хочуть вже відправляти їх на обсервацію. Ну, я думаю, що цей момент самоізоляції, який, ну, був раніше, він, ну, все-таки ми будемо бачити наслідки того, так, тому що ми знаємо, що, ну, дай Бог, звичайно, щоб цього всього не було, так, щоб не було жодних наслідків, щоб всі ті, хто повернулися, були здорові, так, але все-таки контроль був дуже маленький, тому що ми знаємо, виміряти температуру на кордоні, ну, може і без температури протікати, можна випити парацетамолу на кордоні і збити собі температуру, навіть якщо вона в тебе є. Пане Віталію, ще хочу запитати такий момент. Ну, все-таки ми розуміємо, що дуже багато закладів під час карантину, вони є, закриваються, так? Закриваються торгові центри, заклади харчування, дуже-дуже багато закладів. Це все бізнес, так? Бізнес, і він страждає економіка, звичайно, в цей момент. Скажіть, будь ласка, чи польська влада, вона все-таки якісь гарантії для бізнесу запроваджує в момент карантину, щоб потім люди, які є бізнесменами, щоб вони, по-перше, не втрачали, щоб вони не втрачали прибутки. Можливо, людям якісь гарантії дають, тому що ми знаємо, що дуже багато роботодавців відправляють людей в неоплачувану відпустку, тому що, ну, в них нема доходів, так, щоб їм заплатити гроші. І ми не знаємо, скільки ще цей карантин протриває, так. Скоріше він, звичайно, закінчився, але є момент, що він дійсно може затягнутися. Чи якісь гарантії держава дає бізнесу, тобто якась допомога, можливо, планується, чи якісь програми для бізнесу, щоб підтримати їх, зрештою? Так, з'явилася програма недавно, кілька днів тому, для підприємців, де їм заморожують податки. Це, в принципі, головна ключова така позиція управління польського, що вони заморожують в Польщі підприємцям ЗУС. Але це стосується лише підприємців, яких працюють менше 9 людей. І такі податкові канікули для них впроваджено на 3 місяці поки що. Також дофінансування 40% заробітної плати для фірм, які зараз в цій ситуації знаходяться і знаходяться в трошки гіршій ситуації від інших фірм на ринку. Ну і звісно, що теж поруч з цим було ухвалено законопроект про охорону для звичайних людей, тобто, що це мається на увазі? Мається на увазі, що ціни не будуть рости, і що не буде такої ситуації, коли дефіцитний туалетний папір, який був на початку, раптом виросте в ціні з, припускаємо, 5 злотих до 15. Ну і теж з'явилася така можливість для фірм займатися розподілом товару,
і доставкою товару в неділю. Як ми знаємо, в Польщі діє цей закон, за яким в неділю продуктові магазини не працюють. І взагалі не тільки продуктові, теж торгові центри не працюють. І зараз в даній ситуації магазинам продуктовим дозволили все-таки займатися не продажем, проте розфасовуванням товару і доставкою товару в неділю. Також, пане Віталію, відзначу, що 18 березня прем'єр-міністр і президент Польщі презентували такий план, так, щоб рятувати економіку, бізнес, назвали його антикризовий щит, і загалом зазначають, що заходів, які будуть впроваджуватися, загалом буде на 212 мільярдів злотих. Ну, це досить велика сума є. Пане Віталію, ще такий момент. Ми знаємо, що у травні в Польщі заплановані президентські вибори, так? Скажіть, що нині говорять в Польщі, чи будуть президентські вибори, чи ні? Тому що ми все-таки знаємо, що це виборчі дільниці, скупчення людей. Що, будуть ці вибори, чи не буде вибори в Польщі? Все-таки, скоріше за все, що вибори відбудуться. Недавно, в ніч з 27 на 28 березня в Польщі проголосували за те, щоб вибори все-таки відбулися в якийсь спосіб, внесли корективу, що люди старші віком 60 років і теж хворі можуть голосувати, скажімо так, дистанційно. Тобто за допомогою пошти або людини, яка так би проголосує за них. Тому що раніше в такий спосіб за допомогою іншої людини могли голосувати лише люди з обмеженими можливостями. А зараз люди, які мають 60 років старше, вже теж мають таку, отримують таку можливість. Дуже негативні тенденції з'явилися щодо цього, особливо в польській опозиції. Дуже багато людей розкритикувало в Польщі, тому що це приймалося, так скажімо так, під ослоною ночі. І старалися все-таки не розбурхувати цієї ситуації в медіа, але це швидко дійшло до них. Пане Віталію, з приводу покрову ночі, ну, ситуація з 30 на 31 березня, ну, ми будемо говорити фактично, коли вся Україна, напевно, спала і відпочивала, Верховна Рада прийняла закон про відкриття ринку землі, фактично про продаж української землі. Ну, всі, напевно, розуміли, що, зважаючи на те, що дійсно нині у Верховній Раді є монобільшість і голосів так чи інакше назбирається для того, щоб відкрити цей ринок землі. Справа була тільки в часі, тому що знаємо, що було дуже багато правок, більше 4000 правок. І от така ситуація, в країні карантин, ми знаємо, масові заходи заборонено збирати. Фактично 30 березня Верховна Рада зібралася і проголосувала за відкриття ринку землі. Моменти з приводу регламенту, наскільки це було законно, це вже будуть відповідні структури розбиратися. Але ми говоримо зараз все-таки про таку сторону, чи є цей момент справедливим по відношенню до суспільства в такий час, в час карантину, в час пандемії, коли люди всі сидять по домах і думають, як би то вберегти своє здоров'я і як там вижити, де знайти гроші, тому що так відправили неоплачувану відпустку. Що буде далі? Верховна Рада збирається і приймає такий надзвичайно доленосний для України закон. Наскільки, яка це доля буде, ми не знаємо. Ринок відкриватиметься в 2021 році. Але ми реакцію українського суспільства побачимо. Скажіть, як би в Польщі відреагували поляки на цей момент, коли влада в такий час приймає ось такі от важливі рішення? Дивіться, в Польщі вже відреагували на той закон, який ввели раніше, вночі так само, це беззаперечно, вони назвали його беззаперечно антиконституційним законом. І в суспільстві назрівають деякі тенденції протестні. Проте, в даному випадку, як всі ми розуміємо, в випадку карантину, люди не можуть виходити, не можуть протестувати. Так? Я вважаю, що якби
це відбулося в будь-який звичайний час, то ми б вже побачили дуже багато людей в Польщі під сеймом, під парламентом. Тому що це дійсно в такій ситуації не можна було обхвалювати таких законів. З одного боку, ми розуміємо, що президент нібито хоче врятувати економіку, а з другого боку, це все-таки українська земля, це питання цілого українського народу, цілого українського суспільства. І я думаю, що якби в Польщі таке щось прийняли, то беззаперечно протестні тенденції з'явилися б. Ну, на жаль, ну, дійсно, ви зазначили, що нині про протести мова не може йти, тому що елементарні навіть чим добратися до того самого Києва, аби висловити свій протест, ну, зараз фактично неможливо. І будь-які там чи автобуси з людьми поліція зупинить, і, звичайно, це нині є порушення. Ми знаємо, що не можна зараз оці от міжміські сполучення і дуже великі. Ну, багато людей в одному транспортному засобі є заборонені. Пане Віталію, давайте на завершення ми підсумуємо, вже так ще раз повернемося все-таки до коронавірусу і обмежувальних заходів, які вводить влада. Скажіть, чи загалом, як ви спостерігаєте, реакція поляків на обмежувальні заходи, які вводить влада, і реакція українців, чи вона відрізняється? Тобто, хтось з більшою відповідальністю відноситься, хтось з меншою, хтось більш легковажно до цього моменту відноситься і несерйозно. От як ви бачите цей момент? З мого пункту бачення, з того, що я помічаю, поляки одразу віднеслися доволі серйозніше, ніж в Україні, до карантину. Проте все одно цих обмежуючих заходів, як на мою думку, було замало. Саме тому ми бачимо зараз зріст вже по 300, по 200, по 400 людей в день в Польщі. Тобто дуже швидко справді наростають хворі люди. Люди починають помирати, і ми розуміємо, що те, що люди починають помирати, і те, що зараз померло не так багато людей, це лише заслуга того, що апарати для штучної вентиляції легень, вони все ще присутні. Так? Тобто, коли почне бракувати апаратів для штучної вентиляції легень, тоді смертей, звісно, що буде більше. І мені здається, що в даному випадку в Польщі, навіть в Польщі, все-таки замало цих обмежуючих заходів. Тому що люди все ще виходять, все ще гуляють на вулиці, виходять в більшій кількості, ніж двоє людей. І тому тенденції, прослідковування тенденції свідчить про те, що в Польщі люди, в Польщі ситуація буде все ще погіршуватися. Щодо України, щодо схожості наших народів, українського і польського, то мушу сказати, що власне в цій негативній стороні ми дуже схожі. Що ми думаємо, що нас це омине. Думаємо, що це пройде і не зачіпить нас. Але, як показує ситуація, ситуація серйозна і потрібно змінювати своє мислення, свої думки і розуміти, чим це грозить. Пане Віталію, на цих настановах ми будемо завершувати нашу розмову. Я щиро дякую вам за спілкування, за те, що вийшли з нами на Skype-зв'язок. І я бажаю вам здоров'я. Головне, щоб були здорові, а все решта буде. Дуже дякую вам. Дуже дякую. До побачення. Отож, сьогодні з нами на скайп-зв'язку з Польщі був Віталій Мазепа. Це українець, який навчається у Польщі, він є студентом. Мали нагоду почути, які обмежувальні заходи вводить польська влада для того, щоб зупинити поширення коронавірусу. Почули цікаві думки про те, що нині відбувається в Польщі, в Україні і, зрештою, в світі. Я закликаю глядачів телеканалу «Аверс» залишатися з нами. Побачимося.